Виїзний суд Запорізького обласного суду над поліцаями відбувся у 1971 році. Процес був відкритим і тривав 2 місяці, розповіла Суспільному директорка Вільнянського районного краєзнавчого музею Тетяна Гриценко. На лаві підсудних 6 поліцаїв, котрі у роки Другої світової війни розстріляли, замордували і вислали до Німеччини сотні земляків. Однак після звільнення Вільнянського району у 1943 році їм вдалося уникнути покарання. Оце де кінотеатр Леніна, і оце забито було, люди один біля одного стояли. І все чуть було через мікрофон, тут рупора стояли. Отут стояли солдати і поліція, яких сторожували оцих наших предателів, яких продавали нас, і наші, і чужі предателі були. Оце ми всі, я йшла по цій дорожці, прямо туди кажу, розгрішіть. І я йшла туди оказувати допомогу у зал. Тодішня медична сестра Валентина Весторовська знаходилась у залі суду на всіх засіданнях. Каже, в її обов'язки входило стежити за станом здоров'я підсудних. Кожний день. Кожний день, бо наші медпрацівники боялися сюди йти, бо нас по очереді посилали. Ну вони боялися, я така нерічна була, я нічого не боялася. Кілька разів у натовпі біля будинку культури слухав по гучномовцю свідчення підсудних і працівник телеательє Микола Субота. Один раз був навіть в залі, дивився, як було оцеплення, як там люди хотіли розірвати тих поліцаїв, там стояла поліція. Там є в Домі культури двері, туди в сторону ресторану вони були. Оце до цих дверей приїжджав Воронок, привозили їх і забирали їх. 6 поліцаїв – це Дітріх Хнейдорф, Микола Донець, Іван Бак, Петро Бевс, Василь Лихобаба і Матвій Шель. Вони діяли надзвичайно жорстоко, розстрілювали, били, забивали насмерть наших земляків, наших звичайних людей. Карали активістів, комуністів, євреїв, втікачів з полону. Світлини декого з поліцаїв були надруковані у місцевих газетах. Запорізькі та вільнянські журналісти протягом 2 місяців робили репортажі з залу суду, каже Тетяна Гриценко. Сам Дітріх Хнейдорф – німець. Він був родом із села Павлівка Запорізького району. В часи окупації пішов служити німцям, був перекладачем. Потім став поліцаєм. Він навчався в спеціальній школі поліції в Запоріжжі. І нарешті його призначили керівником районної поліції нашого тоді червоноармійського, ну як називали в роки війни, Софіївського району. Збереглися в пам'яті 84-річної Валентини Весторовської не тільки події 71-го року, а й картини нацистської окупації Вільнянська, які вона бачила ще дівчинкою. На базарі ми бачили, як там, хоч би не плакати, 2 вишильниці було, 2 стовба і 2 чоловіка висіло. Отак горло, я зараз бачу їх. Показала жінка у Вільнянську стару будівлю, де в роки окупації розташовувалась гітлерівська жандармерія. Тут була у нас у Вільнянську аптека, а тоді штаб жандармерії був, коли німці війшли. І Нейдорф тут керував оцим штабом, тут і документи, всі його прихильники були. У західному передмісті Вільнянська розташований меморіальний комплекс із братською могилою. Вільнянці називають це місце Аронів сад за ім'ям колишнього поміщика, розповіла Тетяна Гриценко. Влітку 1941-го перед наступом ворога містяни звели тут лінію оборони, викопали рів завдовжки кілька кілометрів. Біля нього у роки окупації відбувались масові розстріли мирних громадян, повідомила директорка музею. На цих гранітних плитах 287 прізвищ. Тут німці і поліцаї розстрілювали наших мирних мешканців, кидали їх в ці траншеї і окопи. І ще більше як 100 було вивезено до Запоріжжя, до обласного центру, і там розстріляно. Виявили нацистських поплічників випадково. В одному з портретів на Алеї Слави у Донецьку жителька Вільнянська впізнала колишнього поліцая, розповіла Валентина Весторовська. Стахановці, там портрети їх. Я, каже, прохожу, дивлюся, наш Донець, який по Куйбишевій вулиці живе, по нашій. Я, каже, зразу сообщила у міліцію. Відтеля до нього, і так вони по одному виявили Бевса, Лихобаба, який сказали, що це він. Там є село рядом Ковтунова, він сам із Ковтуної. Це люди знають Шевченка, там село Шевченкове.
біля Нового Пороки там живуть. І та саме у Ковтунова це люди, і на Українка. Під час судового процесу Дітріх Нейдорф визнав свою провину, розповідав суддям, як вбивав і катував людей, прохав зважити на його молодість у ті роки, але це йому не допомогло. Всі ці нелюди, прихвостні нацистські, отримали вищу міру покарання з конфіскацією майна. Їхню вину було повністю доведено. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.